Ну, тоді я теж скористаюсь правом і нагадаю все-таки, що голова Верховної Ради, а також заступники – це такі самі рівні депутати, як і всі інші, просто які виконують адміністративні функції головуючого на засіданні. І нас немає старших і молодших депутатів, всі однакові в своїх правах. А коли дорікають, що начебто закон був внесений молодими депутатами і після цього він став таким, який не функціонує, то цей закон був підписаний президентом України Петром Порошенком. На жаль, або на щастя, йому варто було або уважно його читати, або просто накладати вето і потім не перекладати відповідальність на Верховну Раду України. Але мій виступ не про це, а про інше питання, яке так само є важливим для нашої країни, це питання, як наші державні підприємства перетворилися на дійні корови для корупціонерів, які їх використовують для того, щоб накопичувати гроші на своїх офшорних рахунках або на партійних касах тіньових і потім фінансувати з цих грошей і депутатів, і чиновників, і міністрів, і зрештою йти на наступні вибори, щоб продовжити цей безперервний кільце корупційних збагачень. Так от, на сьогоднішній день в нас не призначені керівники десятків державних компаній. І в тому числі це стосується підприємств, які перебувають в підпорядкуванні Міністерства економіки, Міністерства аграрної політики і так далі. І сьогодні на годині запитань до уряду я б волів запитати прем'єр-міністра про те, чому це питання повністю зупинено. Тому що якщо за часів попереднього міністра Абрамавичуса хоч трохи призначили на конкурсах керівників державних підприємств, і ми бачимо, що там є абсолютно зовсім інші підходи і нове наповнення бюджету і так далі, то зараз цей процес саботується першим віце-прем'єром Кубівим і його підлеглими. І ви можете побачити, що в нас, наприклад, на об'єднаній горно-хімічній компанії, якої вже кілька років там немає повноцінного керівництва, там продовжують відбуватися тривалі корупційні схеми, які замикаються на Мартиненка за участі його спільників, і ніхто не звільняє цей менеджмент. І компанія Больверк, наприклад, яка досліджується в ході розслідувань, вона досі є прокладкою, яка функціонує на цьому підприємстві. На Електротяжмаші немає керівника, на Укрхімтрансаміаку, яке фігурує в листуванні з Кононенком, яке в суд було подано Абрамавичусом, як приклад тиску на нього, так само немає керівника. В нас півтора роки, як проголосований закон про управління державними компаніями, але жодного наглядової ради не створено. І цей саботаж відбувається на очах всієї країни під розмови про те, що в нас іде рішуча боротьба з корупцією, яка, на жаль, не проявляється в тому, щоб Верховна Рада закінчувала ту роботу, яка була на неї покладена в частині створення антикорупційного суду, і яка не продовжується в тому, щоб в нас була призначена чесне керівництво на державні підприємства. Тому в цій ситуації, яка склалася, в мене пряме запитання до прем'єр-міністра, який, я сподіваюся, дасть відповідь, чому за його прем'єрства немає призначень, чому не створюються наглядові ради з числа чесних співробітників, чесних менеджерів, які працювали на державний бюджет, а не на особисті потоки політичних партій і окремих корупціонерів. Дякую за увагу. Дякуємо, можна тільки погодитися.